Зоря та Дуня від народження готувалися стати лікарями-реабілітологами, аби тепер у Рівненському зоопарку допомагати дітям із особливими потребами, яким таке спілкування з тваринами вкрай необхідне, зазначають фахівці. Поява послуг іпотерапії та лікування верхової їзди неабияк порадувала батьків таких діток, каже завідувачка кінного двору Рівненського зоопарку Катерина Рафаїлова. Адже їм не потрібно буде виїжджати за межі міста для отримання даної послуги. Займаються у нас тим дві кобилки. Цій дівчинці то рочків 25 уже, напевно, але дивлячись на неї, я думаю, так не скажеш. Вона досі себе поводить як молоденька дівчинка. От. І ще одна кобила, її звати Дуня. От, вона також адаптована для роботи з дітками. От, і це треба бачити, наскільки кінь міняється, коли дитина сідає наверх. Так, настільки заспокоюється, настільки вони розуміють, що не можна робити ніяких різких рухів. От, і нічого такого також робити не можна. Аби стати лікарем-реабілітологом, кінь має бути спокійним та знати, до кого можна виражати свої емоції, а до кого – ні. При роботі із дітьми це має дуже велике значення, додають фахівці. Для цього із ними ще з дитинства займаються берейтори – спеціалісти, що навчають коней. Продовж життя коня формуються його звички, формуються навички. Не боятися людей, не боятися, якщо впаде гілка, не боятися, якщо дитина підбіжить і візьме коня за ногу, то вона не должна якби зробити якусь там дію відповідь. Вона має спокійно на це реагувати. О, це любов. Це любов. Цими якостями володіють уже старші тварини, у яких бажання пострибати виникає рідко. І лише в тих випадках, коли цими діями вони нікому не зашкодять, кажуть у зоопарку. Тому таку роль доручають виконувати уже зрілим тваринам. Враховуючи те, що кінь до 10 років має бажання пострибати, погуляти, так коні старші, вони вже мають якусь певну, відчувають певну відповідальність, вони відчувають, що зверху сидить дитина. Дитина може бути з особливості. Да. Дитина може бути з особливостями здоров'я, так? Тому вони мають чітко розуміти, що робити можна, а що робити не можна. От. Ну це вона так чухається, вона знає, кому можна це робити, кому ні. Записатися на заняття з кіньми у Рівненському зоопарку можна з понеділка по п'ятницю в першу чи другу половину дня. У четвер та у вихідні тварини відпочивають. Сеанси іпотерапії та лікування верхової їзди проводить реабілітолог, якому тварини довіряють та з яким співпрацюють тривалий час.